В Закарпатье задержали прокурора Тячицкого района. Причем в аресте участвовал лично генпрокурор. Юрий Луценко как раз находился в этой области с инспекцией. Задержанного подозревают в служебной халатности. Во-первых, он, по данным следствия, не препятствовал работе нелегальных казино. Во-вторых, закрывал уголовные дела за незаконную вырубку леса. Областному прокурору Луценко поручил также проверить заместителей задержанного прокурора. Йдеться про відсутність реакції керівника місцевої прокуратури на функціонування, відкрите функціонування в невеликому місті багаточисельних гральних закладів, а також на покривання незаконної вирубки лісу. Щонайменше три епізоди кримінальних проваджень проти незаконного вирубу дубу, ялини, інших порід дерев були закриті.